Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на четвертій науці. Сьогодні продовжуємо наші науки для батьків і хресних батьків, які бажають хрестити дитину. Сьогодні давайте трошки глибше застановимося згідно теж канонічного права. Хто може бути хресним батьком чи хресною мамою, і також яке їхнє завдання разом з батьками, до чого вони є покликані. Канон 685 каже, що для того, щоб хтось важно виконував завдання хресного батька, вимагається, щоб перше, прийняв три святі тайни – хрещення, миропомазання і Євхаристію. Тобто це має бути людина охрещена, теж миропомазана і практикуюча, тобто людина, яка приймає святе причастя. Належав до католицької церкви, теж мав намір виконувати це завдання. Якщо когось просять бути хресним, він не має наміру виконувати це завдання, значить, він має перешкоду в тому, щоб бути хресним батьком. Був призначений тим, хто має бути охрещеним, або його батьками чи опікунами. Або якщо таких немає, то служителем. Бачимо, що навіть людина є вже в свідомому віці, вже вживає розум, то навіть канонічне право каже, що може бути призначеним тим, хто хоче бути охрещеним. Не був батьком або матір'ю, подружжі з тим, хто має бути охрещеним. Тобто батьки не можуть бути хресними батьками, чи ті, що мають духовне споріднення, не можуть бути хресним. І не був покараний карою екскомуніки, навіть малої, суспенси, усунення або позбавлення права виконувати завдання хресного батька. То можуть бути такі випадки, що комусь забороняється бути хресним батьком, і ця особа не може бути. Для того, щоб хтось дозволено виконував завдання хресного батька, крім того, потрібно, щоб він був у віці, що його вимагає партикулярне право. Тобто наше право нашої української греко-католицької церкви дозволяє бути вже хресним батьками у віці 16 років. Тобто якщо хтось є молодший, як 16 років, не може бути хресним батьком чи хресною мамою. І вів життя згідне з вірою і завданням, яке має прийняти. З виправданої причини можна допустити вірного якоїсь іншої східної некатолицької церкви, ну це значить там православник, до завдання хресного батька, але завжди разом із хресним католиком. Тобто не може бути, що, наприклад, до двох православних приходять і хочуть бути хресними батьками, хрестять в нашій церкві. Завжди хтось один має бути хресним батьком, хто є греко-католиком чи теж католиком. Для чого це все потрібно? Тобто особливо, дивіться, канонічне право, вона каже, щоб вів життя згідне з вірою і завданням, яке має прийняти. От яке завдання хресних батьків? Для чого даються хресні батьки? Навіть бачимо, що канонічне право каже, що й доросла людина чи має мати таких поручителів хрещення. З ранніх часів християнства, навіть якщо хрестили дорослих,
Так скажу вам, вичитав недавно, що хрещення дітей, воно триває з апостольських часів. І це і Оріген казав, і святий Августин казав, що хрещення дітей сягає апостольських часів. Це, що почали відкладати хрещення, почалося хрещення дорослих в практиці церкви, це є десь з 4 століття, тоді, коли після Медіоланського едикту вже держава визнала, імперія визнала християнство. І на початках християнства тільки, ну, і до сьогодні тільки раз можна отримати хрещення. Але тому що хрещення, через хрещення ми отримуємо відпущення всіх гріхів, які людина поповнила, чи первородного гріха, і всіх особистих гріхів. І в практиці ранньої церкви було так, що ще раз можна було покаятися чи прийняти тайну покаяння, тільки один раз. Це на початках, чи в 4 столітті, покаяння публічно приймав єпископ. Це треба було перед єпископом і всією церквою визнати свій гріх чи свої гріхи. І тільки раз це можна було зробити. І тому десь в 4 столітті хрещення почали відкладати на пізній час свого життя, навіть перед смертю. І християни вже перестали хрестити своїх дітей, ну, з цієї причини, щоб дати собі таку можливість. Ну, вони боялися, що будуть грішити. І потім раз через хрещення отримають прощення своїх гріхів. І потім, ну, в них ще одна можливість була покаятися. Очевидно, цю практику потім церква змінила, що тепер ми частіше приступаємо до святої сповіді. Ця вже практика розпочалася десь у 8 столітті. Ну, але практика хрещення дітей, це вона була постійно і завжди. Ну, і, але навіть коли дорослого хрестили, то був такий поручитель хрещення. Тобто зі спільноти церковної вибиралося таких людей, які вже глибоко були втаємничені у віру, в таїнства, в життя церкви. Вони були такі воцерковлені і жили вже глибоким духовним життям. І завдання цих людей було приготовляти того, хто зголосився до хрещення оголошеного чи катехумена. Їхнє завдання було приготовляти, поволі впроваджувати в християнське життя, відкривати ці таїнства. І таке приготування тривало в залежності від того, наскільки вже цей кандидат поступав в чеснотах християнських, наскільки він внутрішньо зростав, це від 1 до 3 років таке приготування тривало. І потім уже оцей поручитель, він приходив і засвідчував, що цей кандидат до хрещення вже є готовий і він може отримати хрещення. Очевидно, для дітей такий поручитель від імені церкви, як ми вже сказали в попередній науці, вірою церкви, тобто він є представником церкви, і він вірою церкви, він засвідчує цю віру, такий представник, якою ми хрестимо, але його завдання є потім. Він настільки має провадити оцей хресний батько, цей такий поручитель хрещення, настільки має провадити глибоке християнське життя, що потім, уже після хрещення, він має допомагати дитині зростати в пізнанні правд віри, впроваджувати християнське життя, впроваджувати в життя таїнств. Тобто це людина,
не може бути тільки хорошим другом з сім'ї. Не може ця людина бути, яка десь, можливо, каже, я вірю десь там в Бога, в серці вірю, але не вірю, наприклад, в церкву, не вірю в таїнства, не вірю в сповідь, не вірю в Євхаристію і так далі. Ця людина не є придатна. Тобто, вона, я би навіть сказав, є перешкодою для того, щоб бути хресним батьком, це її невір, неприйняття тих прав, нехристиянське таке якесь життя, це є перешкодою, внутрішньою перешкодою, щоб виконувати свої обов'язки як хресного батька. Наприклад, хтось, хто не може сповідатися і причащатися, це означає, він не може жити християнським життям, він теж не може бути хресним батьком, бо він має давати свідчення віри. Він має засвідчувати, він потім має навчати оцій вірі. Якщо, наприклад, я не живу вірою, як я можу передати? От як не живу духовним життям, як я це можу передати дитині? Як я є духовним батьком, то моє покликання є передати віру в Бога, передати любов Бога, передати практикування християнського життя дитині, от своїм свідченням. Якщо людина сама десь не живе, вона не зможе передати, вона не зможе ввести дитину і впроваджувати її в християнське життя. Навіть виданий апостольською конгрегацією віри у 80-му році такий документ про хрещення дітей, і там навіть є виразно сказано, якщо священник не є впевнений в тому, що дитина буде вихована в християнській вірі, і цього не можуть ті поручителі, це батьки чи хресні батьки, десь засвідчити і взяти на себе такий обов'язок, і вони самі десь не проводять хресне життя, то краще відмовити навіть в хрещенні. От є така інструкція для священників. Бо якщо хресні батьки разом з батьками, вони зобов'язуються, що вони відкриють оцю цінність, цей дар і цю гідність, яку дитина отримує в хрещенні. Якщо вони самі не живуть, вони ніколи не зможуть це відкрити. Тому дуже-дуже важливо є, щоб дивитися, кого я хочу хресним батьком для своєї дитини. Тобто, і дуже треба приглядатися. Хтось може бути дуже хорошим другом, хорошим приятелем, доброю людиною, але все ж таки поганим християнином. Чи взагалі відкидати християнство. І тому дуже тут треба приглядатися, бо цим самим я десь відбираю, от коли я вибираю на хресних батьків хороших друзів, але тих, які не практикують християнське життя, я відбираю від дитини оцю можливість зростати духовно. Якщо хресний батько ніколи не буде цікавитися, чи хресна мама духовним життям і зростом своїх похресників, то очевидно, вони тоді десь не виконують свій обов'язок, своє покликання і своє завдання бути такими, я це називаю, ангелами, хоронителями в цій подорожі, в паломництві дитини додому отця, до спасіння. Тобто вони можуть стати перешкодою спасіння. Я навіть пригадую собі у Львові такий випадок, прийшли до мене, це інтелігентні люди, десь там навіть на університеті викладали на молитву і кажуть, наша дитина десь вже вдалася в такі східні ті релігії, медитації, і
От з нею щось навіть з психою почало щось ставатися. Очевидно, я розмовляв з цією дівчинкою, і вона каже: ну так, я ще не засильно, десь по-справжньому не медитую, мабуть, тому таке десь внутрішнє розладування тих поганих сил на мене, я собі не даю ради. І потім якось глибше її питала, звідки ти це взяла. Чи, і не знаю, чи вона, чи батьки кажуть, що от її хресний батько взагалі займається оцими східними релігіями, він взагалі перейшов туди. І десь це для мене було таким знаком, що хресний батько чи хресна мама мають духовний вплив навіть на внутрішній стан своїх похресників. Тому ну, будьмо тут дуже такими уважними і відповідальними, кого ми хочемо за духовних провідників для своїх дітей. Фактично, от ми зараз в тому, щоб дитина навчалася правд віри чи оцерковлювалася, ми маємо різні такі катехетичні програми, де є катехити, катехізують дітей, приготовляють до першої сповіді чи урочистого причастя. Очевидно, але це покликання, це завдання мало би бути батьків і хресних батьків. Тобто вони би мали це робити, вони би мали впроваджувати в життя віри і таїнств своїх дітей чи духовних дітей. Ну і щонайменше, десь таке завдання самим практикувати життя, молитися за своїх дітей, потім подбати про те, щоб дитина пройшла катехізацію, приготування до першого причастя, брати участь в духовний теж спосіб разом з дітьми, коли вони приступають до першої сповіді чи причастя, всім духовно разом десь поєднатися, сповідатися, причастятися і взагалі бути тим провадити чи давати такий приклад справжнього християнського життя для дитини. І теж цікавитися її духовним станом, порадами і молитвою товаришувати, щоб десь ці свої такі обов'язки, це своє таке покликання не занедбувати, але по-справжньому з Божою ласкою, Божим даром виконувати це своє покликання, бути хресними батьками.